Перегомельське лісомисливське господарство – одне єдине на Україні, котре півтори року вже займається розвитком лісового гірського туризму. Напрямок роботи в лісовій галузі новий, він не завжди зрозумілий, але він має дуже велику перспективу. Саме розвитку лісового гірського туризму на Буковині. Для того, щоб можна було показати всьому українському суспільству і Буковині, що ця галузь необхідна, ми вирішили цю програму розвитку лісового гірського туризму застосувати на такі відпочинкові реабілітації наших військових. І ось уже більше року ми приймаємо наших хлопців з АТО, неважливо, чи це буковинці, чи це з Франківщини, дуже багато є людей військових з Луганська, з Донецька, з Харкова, ну ви розумієте, з усіх куточків нашої країни. Ми собі придумали таку програму 3-5-денну, де поселяємо наших хлопців в будиночку лісника, де у нас є всі умови для проживання, проводимо безкоштовні екскурсії, проводимо походи в гори, проводимо спільно з медичним університетом Чернівецьким такі реабілітаційні програми, корекційні, психологічні, де виїжджають арт-театри, групи, психологи і працюють з нашими хлопцями безпосередньо в групах. Працюємо на заходах, скажімо, створюємо і організовуємо, проводимо різні культурні заходи з залученням наших воїнів АТО. Одним з таких останніх заходів великих – це було в ніч на Івана Купала, де у нас було присутні 25 осіб з різних куточків військових дій, і наших, і буковинців, і, я вже казала, і з східної частини жителів, і військових. Найголовніше, що ми проводимо цю таку відпочинкову реабілітацію не тільки окремо для хлопців, але з їхніми сім'ями, що дає подвійний результат, ви розумієте. Коли військовий прийшов чи у відпустку, чи то під час ротації, чи під час якогось невеличкого перебування вдома із дітками, своєю дружиною, чи знайомими, чи це хлопці з дівчатами. От вони приходять і ці 3-4-5 днів, скільки в кого там є часу, належать самі собі. У нас є багато знято про це фільмів, у нас є багато про це різного роду рукописів, фотографій. Я, звичайно, це все не приносила для того, щоб не тратити час і ефірний час, але всі, хто мають бажання на це подивитися, ви можете до нас приїхати або зайти на сайт Берегомецького лісомисливського господарства. Будь-хто потелефонував і приїхав, і відпочиває з хлопців, як так само і з туристів. В чому питання? Питання, я би ніколи не вийшла на ефір, допустимо, ніколи би не ходила з простягнутою рукою, бо скажуть, що лісівники не бідні люди, можуть справитися самі. Ми справляємося. Але вже цей період часу ми оздоровили, я так рахую, 560 осіб. Я рахую, що це немало. Це все дійсно наш ресурс. Якщо проживання, якщо перевіз, якщо вже ці екскурсії, чи ми там на Водограї у нас є нова рекреаційна площадка, де ми там придумали різного роду відпочинкові такі моменти. Все це наш ресурс, зрозуміло. Нам немає можливості прохарчувати наших хлопців. Часто густо харчування наших хлопців проводиться через волонтерів, які або дають їм кошти з собою, або продукти. Тобто воно складає деколи якусь незручність. Добре, що якщо є дружини там, чи дівчата, то вони це допомагають. А коли хлопці самі, добре би було, щоб ми це робили, допомагали їм оздоровитися. Чому ще виникла така потреба, скажімо, вийти до преси з приводу того, що багато вже є дзвінків і багато буде повернених наших хлопців з зони АТО. Вони всі потребують реабілітації. Найбільша реабілітація, коли людина, на щастя, не ранена і не контужена, це є спілкування. Що може бути найдорожче показати нашому солдату, що він потрібний тут, на землі, в мирний час? Часто густо ті хлопці, котрі вже приїхали, відслужили, їм, верніше, до них ні до кого нема діла. То ми тут для того, щоб вони розуміли, що ми пам'ятаємо їхні, знаємо про їхні вчинки, щоб всі герої, неважливо, чи хтось, скажімо, був, на жаль, під кулями, чи не був. Тобто, особливо, коли це є різні психологічні підходи до цього, всього корекційні програми, ми стараємося показати, що вони потрібні, вони є біля нас, вони наші рідні. Тому оцей комплекс оздоровчого процесу чи відпочинково без харчування, він не є повним.